У сусідній Румунії епідемія кору. 3000 осіб вже захворіли. 16 летальних випадків. Переважно хвороба вразила дітей. Наразі кір уже й в Україні. Майже півсотні випадків зареєстровано в Івано-Франківську. Щодо Закарпаття, то поки що ситуація стабільна. Наразі хворих тільки двоє. Однак медики не виключають епідемії, адже вакцин від кору немає. Якщо так порушувати правила гри з вакцинами, грубо, і з боку населення, з боку батьків, і з поставками вакцин, нас попереду можуть чекати серйозні спалахи таких захворювань, як кір. Питання незабезпечення вакцинами в Україні вже не перший рік турбує медиків, адже нема вакцин і від таких хвороб, як правець, дифтерія. На щастя, про Закарпаття подбали угорці. Чиновник каже, незабаром в область буде доставлена партія з країни-сусідки. А ставлення представників Міністерства охорони здоров'я до питання щеплень називає халатність. Прийшов лист нам від Угорщини, від Міністерства охорони здоров'я. Вони готові нас забезпечити всіми вакцинаціями, в першу чергу проти кору. Це дуже велика проблема. Відсоток щеплення населення дуже низький, імунітету нема, то жителям варто бути дуже обачними. Кір – інфекційне захворювання, що досить легко передається. Перші симптоми – головний біль, слабкість, температура, незабаром з'являється нежить, збільшуються шийні лімфоузли. І тільки на 4-5 день хвороби з'являється висип. Уберегтись від недуги можна, отримавши щеплення. Багато батьків все-таки відмовляються від вакцинації, що це досить неправильно, тому що я хочу на тому наголосити, що один вихід із того, щоб не захворіти інфекційним захворюванням, це щеплення, це один вихід. В першу чергу за останні 3 роки не проводили щеплень із-за відсутності вакцин. І тому деякі захворювання, такі, наприклад, як кір, корова краснуха, епідпаротит, навіть дифтерія, можуть виникати, тому що прошарок щепленого населення у нас на сьогодні дуже низький. Вакцини від кору повинні бути у медичних закладах області вже 9 березня, тож бережіть себе і своїх дітей, не забудьте зробити щеплення. А якщо помітили перші симптоми, негайно звертайтесь до лікаря.